Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. Літній етап літературного конкурсу «Пишіть вдома» завершився. Чим вражали учасники, ми сьогодні поговоримо з куратором проєкту Юрій Смола. Я вас вітаю у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, про сам конкурс «Пишіть вдома», яка його мета і хто брав в ньому участь? Мета конкурсу була дати першу якусь змогу людям, які ніколи не писали, досвід першого виходу на аудиторію. Тобто багато людей, у яких щось там наболіло, і вони хочуть поділитися цим з аудиторією, але не знають як і не мають такої можливості. Ми цю можливість надали, допомогли максимально вже. Всі, хто дізнався про конкурс, і у них було таке бажання поділитися своїми думками та своїми спогадами з аудиторією, вони цю можливість отримали. Резонанс був дуже цікавий. Там люди писали, що це дуже класна ідея, що продовжуйте, що взагалі були в захваті багато. Те, що вже після його закінчення, після оголошення переможців, він продовжується, люди продовжують надсилати свої роботи, ми продовжуємо публікувати і маємо таку всі наміри його продовжувати на постійній основі. Спочатку була ідея, що це будуть писати ветерани АТО. Нам дали тему ковід, писали і ветерани АТО, і просто люди, і волонтери, і молодь писали і про ковід, дуже небагато про ковід, а писали те, що їм наболіло. Я думаю, що це навіть те, що вони просто писали і були зайняті вдома біля комп'ютеру, це вже їх може якось знизило якийсь відсоток захворівших на ковід. Так що ми вважаємо, що конкурс вдався і дуже задоволені. А як я розумію, з вами приймали участь не тільки воїни АТО, не тільки ті, хто до цього причетний, а будь-який там громадянин нашої держави залучився до конкурсу. Розкажіть, будь ласка, на яку тематику писали, якщо не тільки про ковід? От ви вже переглянули, як я розумію, роботи, вже відомі результати. Розкажіть про учасників, хто вони і що їх хвилює? Учасники були, десь відсотків 25 дійсно було ветеранів АТО. Вони, більшість їх робіт була це мемуари, те, що вони спогади, вони цим живуть, продовжують жити. І дуже мало про те, як вони зараз, це, мабуть, максимум вражень у них залишилось з тих часів. Потім писали волонтери, вони досі працюють, дуже про свою діяльність, про свої теж враження від поїздок, від спілкування. Якось ми спочатку не подумали, а потім з'явилися ще вірші, і деякі вірші взагалі це були не мемуарного типу, а вірші взагалі про життя, там дівчата, яких там якогось там досвіду немає, 17-18 років, там писали, нормально писали, так деякі отримали навіть призи як переможці. Потім ще були взагалі про тему життя, в пошуках сенсу життя, там вони, хто про що думає, про те й писали. Тобто у форматі і тематиці обмежень жодних не було, тому... Ми спробували обмежити, але ті обмеження не спрацювали. Наших людей важко чимось обмежити. Що їм не кажи, вони пишуть те, про що думають. В принципі, це добре. А як обирали переможців? Хто взяв на себе таку відповідальність? Переможців, ми розділили відповідальність з читачами, з самими авторами і організатори самі обрали. Перша була номінація – це вибір читачів. Вони просто лайками на сайті, хто більше отримав лайків, ті перемогли.
Тобто це так, чотири переможця ну, означилися. Потім вони голосували ще. Я зробив розсилку по самим авторам. Вони один за одного голосували. Там теж, в принципі, достойні роботи спрацювало це. І організатори ще вибрали чотири твори. Ну, на наш погляд, які заслуговували номінації такої, як переможці, незважаючи на те, що вони не пройшли в перших двох цих голосуваннях. От, так що, ну, 12 переможців у нас перші вже є. Так що, що переможці отримали? Що вони... Отримали вони значить, такі дипломи. На дерев'яні треба було принести з собою, ну я не взяв. Значить, ну, таблички такі. От, ми призи як свідомо не писали якісь там, не обіцяли призів, то що, щоб писали, щоб люди до нас зверталися ті, яким воно наболіло, які не за призи вони пишуть, а те, що їм болить, і вони просто хочуть поділитися своїми думками. От. Ну, це нам теж вдалося. Скажіть, будь ласка, зараз літній етап завершився, що очікувати далі, як читачам, так і учасникам, які б хотіли залучитися до конкурсу? Ну, як я вже сказав, що продовжують надходити роботи, ми їх публікуємо, дедлайн буде 1 жовтня, буде оголошено голосування, і до 14 жовтня, Дня захисника Вітчизни, буде оголошені переможці. Переможці буде по, уже не буде окремо ветерани, члени сім'ї, волонтери, молодь, а будуть усі разом, то що, ну, якось це неправильно виокремлювати ветеранів і волонтерів, то що, ну, якось це не якась окрема каста, це звичайні люди, які, ну, повинні, не те, що там збирати їх в якісь там гетто від інших людей відокремлювати, а якось треба навпаки їх залучати до суспільного життя. От. Тому буде три міста, теж буде по тій самій системі вибір читачів, вибір авторів і вибір організаторів. Ну, вже тільки по три, вже буде 9 переможців. От. Ну, і наступний етап, ми знову будемо його продовжувати. Воно якось так склалося, що 14 жовтня – День захисника Вітчизни, а 14 березня – День добровольця. От воно якось так майже навпіл ділиться рік, і будемо два рази на рік оголошувати переможців. Ну, наступного. Де можна почитати роботи учасників, ознайомитися з роботами переможців? Ну, достатньо написати «пишіть вдома», і Google видає нас в перших от, вже результатах пошуку. Так що це дуже легко. Можливо, є у планах видати якусь збірку усіх авторів? Всі роботи, які були надіслані і були вже проголосовані, вони будуть, мабуть, навіть в кінці цього тижня вийде електронна збірка, її можна буде скачати на сайті на нашому. От, наступні будуть так само всі публікуватися, вони всі опубліковані на сайті, там можна прочитати або скачати цю збірку і прочитати вже там в офлайні. А можливо, на вашу думку, таку суб'єктивну, як куратора проєкту, на які варто звернути увагу, на які твори варто звернути більше уваги? Ну, там у нас є сторінка переможців. Ну, я б не саме ці твори дивився їхні, а всі їхні, те, що вони писали. Тобто, ну, там, наприклад, у нас був такий Іраклій Андрій Дікашвілі, грузин, який був інструктором Дніпрі-1, то його твори, ну, взагалі, там, професійні, хоча він ніколи не писав, але якось, ну, рівень нормального письменника. От. І там багато інших. От, наприклад, дуже непогана була публікація, значить, її там псевдонім Олен Вайт, вона написала про свого батька, її батько був пілотом Іл-76, той, що збили. От. Ну, вона пише на великому такому рівні, на високому. От. Наша із Дніпра, чомусь тільки одна, от у нас поетеса Ксенія Коваль, там всі її вірші просто от, ну, достойні. От. Я ніколи якось не захоплювався віршами, але от саме після цього конкурсу почав читати вірші. Так що на мене він теж вплинув.
А от ви сказали, що з Дніпра була представлена тільки одна поетеса. З яких міст Ні, взагалі? З переможців тільки одна поетеса. А з переможців, а взагалі з яких міст були представлені учасники? Взагалі були Дніпропетровська область, з області, крім Дніпра, було з Кривого Рогу, там переможниця є. Потім з Запорізької області, з Донецької, трошки з Луганської, трошки з Житомирської. І крім це були області, на які поширювався конкурс. Але присилали із Одеси, присилали з Полтави, з Харкова, з Івано-Франківська, зі Львова. Ну, десь половина областей ми охопили. Тобто конкурс дійсно вийшов на всеукраїнський такий рівень. Скажіть, от глядачам, які зараз нас дивляться, хочуть залучитися до конкурсу, стати учасником, що їм робити, якусь таку невеличку інструкцію? Дуже просто. Набирайте, пишіть вдома. Google видає посилання на наш сайт. Там є банер. Натискаєте на цей банер і заповнюєте шаблон, долучаєте свій текст і обов'язково якусь фото, картинку до цього тексту. Ну, далі вже ми працюємо і там редагуємо цей текст, там помилки якісь там виправляємо і публікуємо на сайті, і автору присилаємо на вичитку вже посилання на їхню публікацію. А хто саме займається цим редагуванням, відбіркою? Ну, редагуванням займається Олександр Писаревський, він зараз на зборах на військових. Ну, до кінця місяця повернеться, він займається своєю справою. От, а зараз поки що я вичитую. От, ну, і у нас ще з'явилася волонтер з Києва, яка, ну, я подивився її на Фейсбук, її профіль. Вона закінчила Києво-Могилянську академію, там дуже багато в неї регалій. Вона взялася нам допомагати як волонтер, теж долучилася. Ну, і там ще пишуть, що теж хочуть взяти участь у цьому проєкті на засадах таких волонтерських. Ну, думаю, теж будемо з ними спілкуватися і якось залучати. Тобто це вже стає такий проєкт не чисто геогуманітарний рух, а вже всеукраїнський. Так що, я думаю, через 2-3 роки він стане взагалі там. Дійсно, проєкт об'єднює. Чого ви очікуєте від наступних етапів, які от у вас особисті ваші очікування та сподівання? Ну, на першому цьому етапі, цьому літньому, до нас дуже багато цікавих людей. Я думаю, що вони продовжують з нами якось комунікувати, присилати свої роботи. Я думаю, і крім цих людей, я думаю, дуже велика надія, що з'являться ще, долучаться аудиторія і читачів збільшиться, і кількість авторів теж, які будуть з інших областей присилати. Я думаю, що конкурс буде ширитися як якісно, так і кількісно. Знову ж таки, от той, хто хоче залучитися, як я розумію, ми вже це проговорили, формати, тематика можуть бути абсолютно різними. Чи все ж таки треба якихось там притримуватися норм, якихось розмірів тексту і так далі? Єдине обмеження – це нам прислали дві книги, просто реально там десь під 300 сторінок, ну це занадто там. 20-30 – це ще можливо, а робити, ну, у нас не конкурс книг, а конкурс творів. Ну, там розмір, якщо дуже великий, це немає такого можливості в нас такі тексти редагувати, і там вже свої проблеми. Тобто якийсь там все одно має бути регламент і дотримуватися, не занадто великий текст має бути. Так, так. Тематика, знову ж таки, жанри. Ну, зараз вона не обмежена. Тобто пишіть про наболіле і, я думаю, ви знайдете свою аудиторію. Тобто, ну, люди живуть не в вакуумі, вони живуть в тих самих проблемах, в тих самих умовах, і вони думають про те саме, так що ви знайдете своїх якихось однодумців. Там окрема історія – це коментарі до цих творів. Там деякі коментарі, ну, самі заслуговують якихось номінацій, нагород. Там, ну, воно чіпляє людей. Вони пишуть від душі. Там буває так, що читаєш коментар, думаєш, ну, оце ми діло почали, оце воно на людей вплинуло, що таке пишуть. От, ну.
Що ж, сподіваємося, дійсно так буде надалі, і будуть читати, коментувати, залишати свої відгуки. Я ще раз нагадую, що у нас сьогодні був у гостях нашої прес-конференції Юрій Смола, куратор проєкту «Пишіть вдома», закінчився його літній етап, а далі чекайте осінній етап, який буде тривати до 14 жовтня, Дня захисника вітчизни, етап весняний, якщо можна так сказати, триватиме до 14 березня. І ми сподіваємось, що як наші дніпряни, так і мешканці всієї України будуть залучатися до проєкту, надсилати вірші, надсилати мемуари, твори на тему, яка їх хвилює. Де зареєструватися, де почитати твори, ви дізналися, заходьте на сторінку «Пишіть вдома» в інтернетах, шукайте, дізнавайтеся, читайте. Ми вам бажаємо гарного дня. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». Не перемикайте.